Як і всіх, війна нас застала зранку і зовсім неочікувано. Ніхто з нас не збирався нікуди виїжджати в перші дні. Чому? Тому що, щоб виїхати з особливою дитиною, треба з собою вести півквартири. Тому що вдома налаштований бит, підготовлений до кожного приступу, до кожного випадку, а десь в іншому місці, в дорозі, ти цього не можеш підготувати, ти не можеш все спланувати. У нас тільки ліків, три ящика. Ліки, памперси, все, що може знадобитися, тому що стан буває різний. Тому ми сиділи до останнього. Ми навіть не спускалися в підвал. А ми не могли спуститися, тому що в мене, крім двох дітей, зі мною була ще мама. Мама після інсульта, якраз перед війною мамі стався інсульт. Ішемічний. Мама була лежача. Тобто лишити маму саму в квартирі і спускатися в підвал я не могла. І мусили ми тут з дітьми, ховалися в ванні, ховалися в коморі. Сиділи до останнього. Всі ці дні я капала маму, займалася здоров'ям і реабілітацією дитини, підтримувала. Вони мене, я їх. Але коли на нас полетіли літаки, вже почали складати землю в сонячну погоду. Коли ми ранку прокинулися, за вікном землі торчить зі голову, які не відбивалися від бомби. Ми зібралися і поїхали. Як ми не збиралися, ми зібралися, дуже голосно сказано. Ми поїхали, в чому були вдягнуті. А в чому спали, бо ми спали вдягнуті вже більше тижня. Ми поїхали на 9-й день війни з дому. Ми спали вдягнуті, отак ми встали ранком, схватили рюкзак із документами. І все, ми не взяли нічого. Ні носків, ні маючки, ні костюма на смінку, нічого, абсолютно нічого. Ми в чому були вдягнуті, в тому ми пригнули в машину і поїхали. Благо, що в мене на Вінниччині є брат. Їхали до нього. Він щодня дзвонив, просив, щоб приїжджає, тому що ми не взяли ні ліків дитині. Ні одні, ні другі, бо менша здорова, але меншої алергія. І ми нічого не взяли. Ми взяли полулежачу маму, яку винесли на рідні машини. Розложили сідушки в машині, мама лежала, діти по черзі їхали. Багажник, тому що не було нам де принести все в машині. Ми виїжджали на селі, нас їхало 6 чоловік. Пощасти. Ми троє суток їхали з дітьми до Вінниці. З Харкова до Вінниці 3 доби. 3 доби – той шлях, який ми зазвичай проїжджаємо за день. 3 доби ми ночували по чужих незнайомих людях. Ми дуже вдячні всім, хто відгукнувся і допоміг нам в дорозі. Хто підтримував, допомагав. Я вдячна своїй дитині, що вона цих 3 доби пережила, як стійкий олов'яний солдатик. Вона, навіть мене, я здалася, вона ні. Я по дорозі не витримала моє серце, втулила гіпертонічний криз, налякала всіх дітей своїх, маму і всіх. А вони виявилися стійкішим. Да, ми зараз в безпеці. Да, гримить, да, пролітає над головою, але летить мимо. Ми в глухому селі, поки не бомблять. Але в нас немає ліків, в нас немає грошей, в нас немає нічого, ми живемо за рахунок мого брата. Хорошо, що в селі є картопля, є в погрібі консервація і бігають кури по двір'ю, що нам є що їсти. Але в нас немає нічого. Все, що ми... Так як кожен, хто що все їхнє життя залишилося в Харкові, наше теж. От. Так важко. Важко, але ми стараємося, знаходимо. Я вдячна всім, хто відгукується про допомогу. Я вдячна всім волонтерам. Я вдячна людям, які роблять колосальну роботу зараз в тилу. Ми вдячні моїм однокласникам, моїм просто знайомим, моїм бившим пацієнтам, які мені допомагають. Дякуємо всім.